Лютий січень пройшов з мінусом у всіх агентствах нерухомості, напевно, у всій країні. Після облоги Києва будинки, в принципі, всі боялись їхати. Що ж буде відбуватися з цінами? Зараз будемо опять, як бабки Ванги, оце гадати. Я розумію, що оренда буде розвиватись десь вересня місяця, напевно, буде збільшуватись ціна. Андрій у нас на позитиві каже, що попереду. Подивимося. Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. Андрій, привіт. Привіт. Розкажи, як квітень? Що скажеш? Якщо ми порівнюємо ситуацію, яка була взимку, то, звичайно, ринок нерухомості почав оживлятися. Але якщо дивитися з тим, що було у нас в березні, то ми бачимо, що продажі щось стало менше. Я розумію, що це була просто пружина відкладеного попиту, і вона вже раз вистрілила, і я вважаю, що зараз, ну, в найближчі місяці такого вже, напевно, і не буде, да? Так, я розумію, тому що січень люди переживали, вони не хотіли купувати, тому що були страхи 24 лютого. І також ми розуміємо, що взимку були у нас деякі проблеми зі світлом, тому квартири, звичайно, нікому були не актуальні. Тут, друзі, ви повинні розуміти, що у нас лютий січень пройшов з мінусом у всіх агентствах нерухомості, напевно, у всій країні. І тільки в березні ми трошки прийшли до тями. Я пропоную, давайте поговоримо про цифри. Я бачу, що майже на третину впали продажі. Така тенденція, яка в нас є тут, вона, напевно, буде, ну, лишатись такою ж, як ти вважаєш? Так, ми розуміємо, що в березень зайшов дуже агресивно, багато людей хотіло купувати, тому що січень-лютий вони чекали свого найкращої пропозиції. І коли побачили весну, побачили якісь позитивні тенденції, які ми бачимо в новинах, люди почали купувати ті, яким вже потрібно було це робити. Тому що багато було переселенців і багато людей розуміли, що їм десь потрібно було жити. І при цьому ми бачимо зріст по оренді. Він не дуже великий, там 10% приблизно, да? Але він є. Що ти вважаєш, чи буде далі зростати оренда, чи що ти бачиш по тому, як йдуть звернення клієнтів у нас в травні? Так, я розумію, що оренда буде розвиватись, тому що ми пам'ятаємо півроку тому, коли всі люди активно почали переселятися в домівки з квартир, коли почало відключення світла. Наразі півроку пройшло, і цим людям потрібно переїжджати. Багато хто із них хоче повернутися до міста. Звичайно, буде відсоток тих людей, які звикли до життя за містом, і вони почнуть купувати або орендувати далі домівки, які будуть в передмісті. Тобто в тому році у нас взагалі не було попиту на початку літа, да? Тобто сезон був повністю зірваний, тому що ніхто не розумів, що в принципі робити. Дома ніхто не купляв, ніхто не знімав, вони нікому не були потрібні. Всі боялись витрачати будь-яку копійку. Люди були настільки зажаті, не розуміли, чи зароблять вони, коли Київ майже півтора місяці був у облозі, і всі доходи, ну, вони і не те, що зменшились, їх не стало. І нерухомість люди знімали або купували тільки дуже, коли було потрібно. Ну, давай так. Тенденція була, що з більш дорогого переїжджали в більш дешеве. Так, тому що багато сімей виїхало, і на той період часу багато було тільки чоловіків в Києві, яким потрібна була однокімнатна квартира, яким потрібно було невелике простір для себе. А зараз ми бачимо, що сім'ї повертаються, ми бачимо відтаяння, і тому я вважаю, що попит на великі будинки або великі квартири, він рано чи пізно все одно в Київ повернеться. Андрій у нас на позитиві каже, що попереду. Подивимося. Друзі, а як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка. І обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки. Чекаю ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Я кажу про інших людей, які приїхали з інших регіонів. Ми бачимо, що є оживлення по дорогам, ми бачимо, що більше стало машин. Я думаю, що це всі ті люди, які приїхали з інших прифронтових міст, і, можливо, вони якраз почнуть з цієї весни повністю вже жити в Києві на повні груди. І зараз ми, друзі, торкнемося того питання, якого ви всі чекаєте. Що ж буде відбуватися з цінами? Зараз будемо опять, як бабки Ванги, оце гадати, що буде з цінами, куди вони підуть, до гори чи донизу. Зараз я дивлюсь нашу звітність і зверну увагу на середній чек. Якщо порівнювати, наприклад, з березнем, він майже не збільшився. Це у нас оренда. В оренді він майже такий же. Ну, тобто там пару відсотків, я на це навіть не буду робити увагу. Середній чек в продажі
В нас навіть трошки зменшився, правильно я розумію? Там також не ці ж пару-тройку відсотків, незначно, але зменшився. Ти як операційний директор, рука в тебе на пульсі більше, напевно, ніж в мене. Зараз, найближчим часом, що буде відбуватися з ціною на нерухомість, якщо ми ще скажемо про продаж? Чи бачиш ти якісь тенденції для зростання, я кажу, в доларах? Чи все ж таки ми будемо бачити плюс-мінус ту ж саму суму? Я не кажу там за 2-3 відсотки, це таке коригування. Я кажу там, ну, зростання це там від 10%. Там. Я розумію, про що ти кажеш. Ми зараз бачимо тенденцію, що багато власників почали піднімати ціну з весною, коли побачили невелику оживленість ринка і те, що клієнти почали ходити на перегляди. Те, що вони ходять на перегляди, це не означає, що вони будуть брати цю квартиру. Якщо люди ходять на перегляди, не факт, що покупна спроможність у них є, щоб купувати цю квартиру по завищеній ціні. Тому я взагалі вважаю, що будуть продаватися все-таки ж ті квартири, які були по цінам воєнного часу. Ті власники, які зараз починають піднімати ціни, можливо, вони дійдуть до того, що вони знову їх почнуть випускати рано чи пізно. Я вважаю так, я тут згоден повністю з Андрієм, я не бачу в найближчі, не то що місяці, навіть роки, якогось зростання, ми не кажемо про коригування, а якогось значного зростання я не бачу. Ну от навіть зараз ми сидимо в Новочерських Липах, і люди, які там, я знаю, що продали там якусь квартиру за 3700 доларів за квадрат, це вау-вау. Раніше такі квартири продавались там від 5000 за доларів за квадрат. А зараз там людина, яка взяла 3700, вже хлопає, щоб в неї вдалося там до потолка. А, щоб було зрозуміло, в цьому будинку до війни 3200-3300 була квартира без ремонту. Друзі, якщо ви хочете продавати, то середня знижка, вона десь така і є, з похибкою, зрозуміло. 30%, там 30-35% – це середня знижка, з якою ми зараз продаємо, ну, більшість. 80% всіх квартир ми продаємо десь з такою знижкою. Це вам для порівняння. Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Якщо ти професіонал на ринку нерухомості Дубай, запрошую тебе у The Capital зі своїми краще. Ласкаво просимо! Що ти думаєш з приводу оренди? Чи кого зараз більше? Ті, хто хоче здати, чи ті, хто хоче орендувати? Раніше б я сказав би, що більше ті, хто хоче здати. Але ми бачимо попит на оренду. Звичайно, це ті люди, які переїхали з інших міст, з прифронтових міст. Тому наразі ми бачимо, що у нас є зростання по оренді, і я вважаю, що воно починає по чуть-чуть вирівнюватися. Як ти вважаєш, яка тенденція буде далі? Він буде збільшуватись чи ні? Ну, ми бачимо тенденцію, що квартири на оренду починають збільшуватись по ціні. Незначно, вони по 5-10%, багато власників починають піднімати ціни. Тому що побачили деяке оживленість цього ринку якраз по оренді. Я вважаю, що взагалі до якраз десь вересня місяця, напевно, буде збільшуватись ціна, якраз пік буде в вересні, а далі знову піде на спад. Скільки зараз цих квартир з будинками, якщо брати співвідношення, скільки ми здаємо квартир, а скільки будинків? Ну, до цього тижня було десь 85 на 15, 85% це були квартири, 15% це були будинки. Але всі люди чекали хорошої погоди. Коли починається хороша погода, як ми бачимо на цьому тижні, то люди починають хотіти на природу, за місто. Тому я вважаю, що у нас десь в ближайший місяць буде 70 на 30. Тобто, що 70% будуть квартири. Тобто будинки можуть вплинути на середній чек? Так, вони вплинуть не так, як, звичайно, перед зимою, коли почали відключати світло. Але збільшення середнього чеку, я вважаю, що буде в ближайший місяць. А якщо от, може, ми власникам будинків, у яких є будинки, але вони без ремонтів, от якщо можемо щось їм ще порекомендувати, ще є час, ми розуміємо, що буде зима, і вона може ж бути схожою на ту, що була. Зрозуміло, що в нас гораздо більше вже генераторів, акумуляторів, у нас всього вже накуплено дуже багато. Як ти вважаєш, якщо будуть такі ж обстріли продовжуватись, чи може відновитись така ж ситуація, яка почалась в жовтні? На це все буде впливати зовнішні фактори, ми це все розуміємо. Якщо знову почнуться відключення світла, то в нас буде другий сезон домівок. Як це сталося в минулому році? У нас не було його в травні, але він стався у нас у жовтні і листопаді. В тому році у нас були ці будинки взагалі, якась їх кількість.
пустих стояло, тому що після війни, після облоги Києва, після того, що було багато захоплено біля Києва, будинки, в принципі, всі боялись їхати, будинки простаєвали. А зараз там пустуючих будинків не так уж багато. І я так розумію, що ми можемо, в принципі, рекомендувати нашим підписникам, щоб вони робили ремонти. Ремонти в будь-якому випадку потрібно робити. Якщо не робити його зараз, то коли? Взимку все одно не будуть робити, а сезон наступного травня все одно буде. Тому ремонти потрібно починати вже зараз робити. І ми бачимо, що тенденція до цього йде. Ми бачимо, що в вересні буде нова партія квартир, можна сказати, які вже будуть з ремонтами, тому що люди, які війну не робили ремонти, почали цієї весни. Також я вважаю, що і по будівлям буде така ж ситуація, що у нас будуть нові будинки якраз десь на кінець осені, на початок осені, можливо. Друзі, я вважаю, цей випуск був для вас корисний. Якщо так, поставте лайки, дзвіночки, напишіть коментарі, якісь питання, можливо, ми не відкрили. Дякую тобі. Дякую. Друзі, ми на постійній основі допомагаємо нашій армії, допомагаємо ЗСУ. Тому, друзі, ми повинні підставляти своє плече, допомагати. Ми заробляємо, ми інвестуємо, ми повинні постійно допомагати нашій армії наближати цю так довгождану перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні! Дякую всім і до нових зустрічей. Пока-пока. Ну, от видиш, ти боявся. Где машина?